Перед грою тренер тернополян Микола Дерецький розповів про суперника. Це єдина команда, якій ми за весь сезон ми програли один раз. Це був перший матч. Команда ще була не зіграна, збиралася вона, як то кажуть, з коліс. І ми програли на відкритті чемпіонату у місті Гоща Рівненської області, програли їм 1-0. Відповідно, ми не хочемо залишатися в боргу. Це сильний суперник, слабих суперників немає. Ви розумієте, сам показник, що до останнього туру ще не визначилося, хто поїде в фінальну стадію. Тобто інтрига зберігається реально до останньої секунди. Це вже якби є показник того, що всі на полі хлопці б'ються. Це воїни. Ми на Тернопільському міському стадіоні. У ці хвилини тут триває другий тайм матчу між футбольною командою «Звягль» Житомира та футбольною командою «Тернопіль АТО». Зараз рахунок 4-1. Перемагає тернопільська команда. Гра закінчилась з рахунком 5-1. Перемогла тернопільська команда. Гравець тернопільської команди Андрій Присяжнюк розповів про гру зі збірної Житомирської області. Сьогодні була тяжка боротьба в першому таймі. Ми забили перші, але пропустили, грали в нічию, але зібралася команда, потім всі задумались. І нічого, думаю, ми заслужену перемогу отримали. У них була молодша команда, але нічого, я думаю, за рахунок якогось, напевно, стажу гравців, які грали за нас, вони проводили до початку АТО на різних полях футбольні матчі. Тому, я думаю, за рахунок цього стажу футбольного, який в них є, ми сьогодні трошки молодшу команду перемогли. Воротар команди «Звягель АТО» Сергій Рудюк прокоментував результат гри. Наша команда не задоволена результатами гри, тому що поразка нікому не подобається. Виходить, група сильна. Четверте місце в групі дало можливість вийти на Київ. Другий рік підряд ми граємо. Приїхали без замін, тому що кістяк нашої команди через тиждень тільки виходить із зони АТО. Президент Федерації футболу учасників антитерористичної операції Руслан Руденко розповів про чемпіонат. Наш чемпіонат вже 5 років проводиться в Україні, і це єдиний чемпіонат, де приймають участь 100% учасників бойових дій. Це в першу чергу програма реабілітації спортивної, і саме головне, що тут задіяні всі силові структури України і ветерани АТО, які полюбляють грати в футбол. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.